Спочатку всеукраїнський референдум, а після голосування. Таку позицію щодо закону про відкриття ринку землі висловили депутати від «Батьківщини» та опозиційної платформи «За життя». З відповідними заявами нардепи виступили під час погоджувального засідання. Нагадаємо, цього тижня Рада продовжить розгляд правок до проєкту закону про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо обігу земель сільськогосподарського призначення. На минулому пленарному тижні парламентарі розглянули близько 200 правок, усього внесено їх понад 4 тисячі. У «Слузі народу» наголошують, цей законопроєкт, не дивлячись на те, скільки часу займе його розгляд, все ж голосуватимуть. Завтра цей процес продовжується і буде в Раді розглядатися. Скільки часу це займе, прогнозувати важко. Якщо спрогнозувати математично, то це не один тиждень, але очевидно, що ніхто не знає напевно, тому що невідомо, наскільки там буде блокування, не буде блокування. Всі правки будуть проходити, чи тільки частина. Це залежить тільки від цього, тому наразі процес продовжується крок за кроком. Скажімо так, він наближується до того моменту, коли буде голосуватися. Можу вам сказати, що представники опозиційної платформи «За життя» не будуть знімати свої поправки, поки не буде проголосовано головну нашу вимогу – це розгляд цього законопроекту виключно після проведення референдуму. Якщо така норма буде проголосована, ми готові продовжувати дискусію, як має бути цей закон виглядати в остаточній редакції. Спочатку референдум, а потім все інше. Нам багато говорять про захист права власника. Я хочу нагадати, що згідно з статтею 13 Української Конституції, власником української землі є народ України. Запитайте у власника. Запитайте у власника. Тим більше, що і в програмі президента зазначено, що першим буде закон про народовладдя.